Концепція Нового Єрусалиму. Все, капець, наші землі заселять, все. Знаєте, українці деякі повторюють оцю ідею. Я не знаю, де вона взялась, ну взялась, там, поширюють ютюби, якісь дивні канали і так далі. А тут Ілія Ківа. Ілія Ківа в його манері, знаєте, і так далі, як він вміє, дає інтерв'ю десь на фоні якоїсь карти, розмахує там олівцями і так далі, кричить про те, що він віддасть західні області України там і так далі, коли президентом стане, ну і всяку іншу лабуду. Знаєте, друзі, ви поменше от ідей повторюєте, особливо безглуздих, тому що, знаєте, є певні не зовсім люди, які дуже збуджуються на це і починають транслювати це далі. А думки вони такі. Починають транслюватись. А потім хлоп і виходить з ООН якийсь меморандум, або якась концепція, або якась резолюція. Так хлоп і десь на якійсь території народжується щось нове. Тому будьте обережні зі своїми ідеями, бо отаких людей в світі дуже багато. А це добре, що ось цей нині ні на що не здатний. А є люди, які здатні. Є люди, які можуть. Тому, ще раз, будьте обережні. Ну, а відео з Ільєю, телеграм шапці профілю, хто не бачив, хто сумує за ним. Знаєте, мені здається, що там все прогресує.